карета екстреної швидкої попереду, патрульно-поліцейська машина за нею, увімкнені сигнальні сирени та маячки, швидкість до сотні кілометрів за годину. Так провели спецоперацію маячок в Ужгороді. Подібні рейди влаштовують, аби перевірити, чи дотримуються правил дорожнього руху водії та чи свідомо ставляться до ситуацій, коли швидка чи інші оперативні служби поспішають на виклик. Цього разу жодного порушника не виявили. Стаж у мене із 98-го року, на швидкі я працюю з 2002-го року. За сутку, дивіться, 6-7 десь може бути днем, ночі 4-5, 12-13, коли як. Якщо навіть звідси доїхати до Барви, можна за 8-9 хвилин спокійно, за 7, коли як. Такий нічний час проще, бо машин мало, а час і пік то трошки більше займає часу. Ну, ви самі бачили, що більш-менш нормально пускають. Я би не сказав, що я би сказав 95, навіть більше пускають. Ну, є випадки, звісно, що десь хтось задивиться, музику включить, не подивиться. Ну, а так більше випадків пускають. Такі спецоперації мають на меті привчити водіїв не порушувати правила дорожнього руху, зокрема, пункт 3.2. Далі пряма мова. У разі, якщо рухається спецтранспорт з увімкненим проблисковим маячком синього або червоного кольорів та звуковою сигналізацією, водії повинні прийняти вправу і зупинитися і не заважати його проїзду. За порушення цього пункту правил дорожнього руху передбачена і відповідальність. За частиною 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме штраф у розмірі 510 гривень. Якщо робити висновки про проведення сьогодні операції, в принципі, ми бачимо, що водії були свідомі, трошки губилися пішоходи, але, на щастя, ніхто не заважав і швидка проїхала нормально. Минулого разу, 1 жовтня 2018 року, спецоперацію «Маячок» поліціянти проводили спільно з рятувальниками. Порушників правил руху тоді теж не виявили. Подібні рейди практикують з різними оперативними службами 2-3 рази на рік. Вочевидь, сенс у них є.